Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Семирічного хлопчика оперуватимуть після ДТП, в яку він потрапив разом з батьками поблизу Хмельницького. Дитина отримала черепно-мозкову травму та перелом черепа. Стан хлопчика важкий, проте стабільний. Про це розповів завідуючий нейрохірургічного відділення Хмельницької обласної лікарні Василь Левицький. 30-річна мати хлопчика також отримала черепно-мозкову травму. Вона перебуває у стані середньої важкості. Нагадаю, ДТП сталося на Давидковецькому перехресті сьогодні вранці. На перехресті біля села Давидківці сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій травмувалися 3 особи. Пригода сталася в результаті того, що житель Страснянського району, керуючи автомобілем ВАЗ-2115, повертаючись з автодороги М-12 на об'їзну дорогу в напрямку села Копостин, не надав переваги в русі і допустив бокове зіткнення з автомобілем «Фіат Добло», яким керував мешканець Хмельницького. У результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди пасажири ВАЗа, а саме це дружина водія та семирічний син водія, отримали тілесні ушкодження і були доставлені до лікарні. Наразі фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху. Із загиблими у зоні операції об'єднаних сил Богданом Блінчуком та Анатолієм Андрущуком попрощались сьогодні на Хмельниччині. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Наталія Дзекар. Нагадаю, 41-річний Анатолій Андрущук з Шепетівки служив у 24-й механізованій бригаді, а 35-річний кам'янчанин, старший солдат Богдан Блінчук, у 48-й окремій механізованій бригаді. Він став 17-тим кам'янчанином, що загинув у зоні проведення операції об'єднаних сил. Обставини смерті Анатолія Андрущука та Богдана Блінчука поки нічого не відомо. На відновлення міста Нетішин від наслідків негоди потрібні мільйони гривень. Про це нам телефоном повідомив міський голова Олександр Супрунюк. Підрахувати точну суму коштів поки не можуть, каже посадовець. Адже і досі усувають наслідки негоди і встановлюють обсяги збитків. Наразі продовжують розчищати вулиці Нетішина від повалених дерев та відновлюють знесені покрівлі будівель. Також намагаються врятувати блакитні ялинки, які є окрасою міста, каже Олександр Супрунюк. Нагадаю, 30 липня ввечері шквальним вітром у різних районах міста знесло понад 200 дерев. На декілька годин містяни залишились без світла та води. Внаслідок негоди ніхто не травмувався та не загинув. Повалені дерева, зараз найбільш гостра проблема. Буде ліквідовуватися тижнів-два, це мінімум. Це за умови, що зараз вийшли ще й волонтери допомагати, що велика подяка їм. Зараз кілька груп волонтерів, які допомагають своїм власним обладнанням, бензопилами. Зараз намагаємося врятувати ці ялинки голубі, які в нас прекрасне місто. За допомогою атомної електростанції, яка надала кран і екскаватор, намагаємося поставити на місце їх. Щодо збитків, зараз уточнюємо і по всіх підрозділах дано завдання обрахувати. Виникають ряд, скажімо, таких об'єктів, про які ми навіть і не знали спочатку, тому що... Купальню збудували біля дерев'яного Свято-Покровського храму в селі Ключівка Красилівського району, збудованому у 1803 році. Вода в купальні із давнього джерела, яке знайшов та викопав криницю перший тутешній священик майже 2 століття тому. Відтоді цей колодязь зветься Поповим. Місцеві селяни вважають, що вода в ньому цілюща. Парафіяни жертвували гроші і будматеріали на купіль та громадою збудували й облаштували купальню. Купальня доступна всім, каже настоятель храму митрофорний протоієрей Микола Бондар. Та є деякі умови. Всі можуть купатися, звісно, але повинні купатися не в п'яному виді. Повинні купатися жінки, сорочка повинна бути на ній. Митрофорний протоієрей Микола Бондар каже, теж приймає тут купіль. Багато людей таке, що водичку цю пили і цілялися. Я купаюся почти кожен день. Відчуваю, з води виходиш. Водри. Якщо зберу і ми будемо потребляти, то вона допомагає всякій хворобі. Вода в купіль надходить із криниці, яку живить джерело. Це джерело викопав місцевий священик. Щоправда, ніколи це було, ні як його звати, ніхто із селян не знає. Нема цього ні в літописах, ні в архівах. Був дуже засушливий рік. От. Люди вже переживали, тому що половина урожаю вже пропало. Настоятелем цього храму
був молодий батюшка. Він вирішив на склоні біля церкви викопати криницю. Працював ночами, тому що вдень неможливо було працювати через сильну спеку. Він викопав криницю, вода в ній очистилась, він зібрав прихожан. Під час служби десь ні звідти, прийшла хмара, грім, все, і полився росний дощ. Місцеві жителі кажуть, що це джерело не пересихає ніколи, навіть у найзасушливіші літа. Були такі роки, що дуже була засуха, в криницях в селі вода зменшувалась, а в деяких навіть зовсім не ставало, але тут весь час вода витікає. Староста зробив заміри води і дійшов висновку – температура води стала, як і швидкість її витоку. Витікає з одної тієї швидкістю. За 15 секунд витікає 10 літрів. Перед тим, як задумали тут побудувати купальню, то приходив я в різну пору доби з термометром таким лабораторним, не ось таким, да. І замирав, весь час показував термометр 11 градусів. Попити води з прадавнього джерела та відвідати стародавній дерев'яний храм 1803 року в кульчівці приїздять з усієї України. Тому громада вирішила облаштувати біля купелю територію. Місцевий житель Іван Поліщук, який наразі мурує паркан, каже, до кінця літа тут буде красиво. Буде дорожка. З другої сторони будемо рватися, там бруківка далі, щоб добре вона була ходити. Ще роздівальні будуть, ще тут буде площадка. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Виставку фотографій клубу «Позитив Ускас» з литовського міста Укмерге сьогодні відкрили відділі мистецтв обласної бібліотеки для юнацтва. Про це повідомив її куратор, хмельницький фотограф Сергій Аніськов. На цьому відео ви можете побачити 24 чорно-білі світлини, присвячені литовському фотографу графу Кусаковському. Сьогодні такої вузької тематики історії пам'яті графа Кусаковського. Це був граф як титул. Він був свій час фотографом, залишив в спадок 75 альбомів, біля 6 тисяч світлин. І це цікавіше як культурна спадщина. Тут більше представлена як документальна фотографія. І показали ще такий ракурс можливості, куди можна прагнути і куди розвиватися. Переглянути фотовиставку можна до 20 серпня. Середньовічний турнір «Меджибіський меч» відбудеться наприкінці серпня у рамках 10-го мотофестивалю «Вервольф. Лицарі 21-го століття у Меджибужі». Про це повідомив організатор середньовічних боїв, капітан команди військово-історичного клубу воїнів Володимир Сівак. Буде відбуватися перший турнір «Меджибіський». Полягати він буде в тому, що прийдуть хлопці з усієї України змагатися в спортивних номінаціях «Меч» середньовічного бою, а це тепер є офіційно визнаний вид спорту в Україні. На даний момент є в нас вже більше 20 заявок від різних бійців з різних куточків України. Переможцю вручать меч, котрий викують на території замку, і міститиме він елементи, що були знайдені під час археологічних досліджень у Меджибіській фортеці. Головним призом для найкращого бійця, що визначиться на протязі 25 серпня, буде спеціальний меджибіський меч, що буде викований з нецінних металевих елементів, знайдених під час археологічних розкопок на території Меджибіської фортеці, де він виконаний на протязі фестивалю, який буде 24-25 серпня, на території фортеці та вручений переможцю турніру ввечері 25 серпня. Це була остання інформація цього випуску. Більше ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!